Це Абоз ТВ. Мене звати Олександр Лірчук. У нас в гостях Юрко Юрченко і він з Мариною. Розумієте, там якийсь флірт відбувається між ними. Звичайно, в таких умовах я мені важко працювати, тому що ну давай таки та сама жаба. Чому я там не Сашко, там серед них? Я б хотів би зануритись, от все ж таки, в реальне життя. От ваші там маркування прирвати. І от зараз шкандаль. Тебе ж четверо дітей, Юрко? Ні, троє. Троє. У мене одна. Ну, ми твої батьки, ми в курсі справи, ми хвилюємо. Я про дітей, я тебе повертаю на землю. Я тут в рекламі тільки начав у ці тьорочки німи. Діти, оце. І справа тим, що зараз... 90-ті, блін, я... 90-ті. Зараз, слухай, зараз скандал в Києві. Марина, тобі теж буде корисним про це дізнатися. Справа тим, що кияни зараз викладають масово в інтернет меню дитячих садочків. Чим годують в дитячих садочках дітей наших. І от... Пишуть потім такі заголовки. Діти. І цим годують дітей, батьків обурило бридке меню в дитячих садочках Києва. Можна, будь ласка, дати це меню? От, дивись, меню на 24.01.18 року. Сніданок, картопля тушена, сад оселедець, кава на молоці. Дітям. Оселедець? Чотирьохрічним дають каву на молоці і сельодку. Це хороший раціон, добрий крепкий мікс. Такий, сибірський. Ти розумієш, що потім буде не крепкий, а жидкий. Обід, суп харчо, пиріжок з м'ясом, компот з яблук, вечеря, молочна пшенична каша, булка з маслом, чай з лимоном. Батьки обурені таким меню, мені здається, що меню просто супер. Я просто згадав своє дитинство, свій дитячий садочок. Ти пам'ятаєш, як у нас це було? Це таке меню точно, як в Верховній Раді, вони так само їдять, бідняги. А я пам'ятаю, Марина не знає, вона з нами все ж таки трошки відрізняється від нас, вона представниця іншого покоління, а вони для нас з тобою як інопланетяни. Я постійно наголошую на тому, що ти старий хрич. Я 93-го року народження. Якого століття? А пам'ятаєш, Юрко, як це було? Я як зараз, як прочитав це меню, я згадав своє дитинство і чим нас годували в садочках дитячих. Оцей запах, сморід, і нам давали на обід, на вечерю і на сніданок манну кашу. Ти нещасна людина. Я не ходив в дитсадок. Я теж, до речі, не ходила. Мама не відкрестила, я собі жив спокійно з бабусею. Ти пам'ятаєш ту страву? З бабусею. Пам'ятаєш ту страву? Ні, мені бабуся яєчко жарила, картопельку жарила, те, що я любив. А я таке не їла. Марин, і ти такого не їла? Я манна не їла. Каша з камочками. Не їла. Я не ходила до дітей. Взагалі, здається, нічого не їсти. Окей. Тоді я зараз натисну просто на ваші всі больові точки. Я знаю, що я це зроблю, я це вмію. Юрко Юрченко в таких ситуаціях екстремальних ще не бував у своєму житті. Я впевнений. Давай. Покажіть нам наступну фотографію гідоти номер один у світі, з якої починали фу. А що це? Це пенка, дитя моє. Ой, у мене бабуся ненавидить, а мені, до речі, мені все одно якось, я так Юрко, не реагую. Так, я почав пити. Знімаєш дуже... пенки? Ні, я перший раз напився в 5 років. І що? Ми... Молока? Ні, нормально, мені налили закрашену спірту музиканти. Чого ж я музикантом, можливо, став? Мене просто прикольнули, це реальна правда, я чуть не віддав, як то кажуть. А от такі, а от подивись, оце сільська пенка. Фу. Це хороша пенка, бачиш? Фу. Я так бачу, що от музиканти виростають в тих сім'ях і актриси, де діти не ходять в садочок. Я ходив. Ані музиканта з мене не вийшло, ані актора. Ні, ну ми... Я травмований. Дитинка... Ось своє улюблене. От... Куди потрібно? Якісь пенки, я пішов, ладно, все, пока. Про творчість не балакай. До побачення. Крісло лиши. А я хотіла спитати, ти мені де є? На ухажування. Все. Давайте питай, що там? Чого ти такий скандаліст? Ти був хорошим, зараз ти став поганим. Чого? Що сталося? На якому етапі? Ти зараз вже показав своє істинне обличчя. Зараз від всіх відмили все. Ти бачиш, що ти... Юрко, ти ж був хорошим, нормальним ліриком. Ти окей. Став придурком. Чого? Чого ти став придурком? Що пішло не так? Як ти думаєш? Ось давай розберемо. Давай ми розберемо. А я знаю, чому не так. От чому Людмила була ліриком, а стала рокером? Що пішло не так? Яка травма в сім'ї? Де садку? Що ти їв? Перший твій хід. Я йду. От дійшов. Є доходяги, розумієш? Це кожен хід. До речі, ми переспівали цю пісню. Ну, ага. Ми. Я, Ніколай Второй. Дивись, які кучерявий, такі романтичні, такі ангелочок. А міг Борисом Апрілем стати, бач? А став ким?
А я переспівав пісню «Я йду», до речі, і я примирився, як я казав, сам собою. І цим в мене часто якась проблема своя психічна була, що я не сприймав себе тим, я від нього віднікувався. Зараз я абсолютно ставлюсь з великою любов'ю і з великим розумінням до себе того маленького. І я заспівав цю пісню пішов далі. Ну, у тебе був якийсь імідж, який тобі нав'язували, чи ні? Чи ти сам був такий, чи ти змінився зараз і став іншим просто? Ну, це ж нормально, все тече, все змінюється, закон діалектики. Звичайно, я змінився. Змінився через призму свого творчого життя, у мене не все виходило. Я бунтував те, що мене не сприймали таким, яким я є. Тому що всі, ну, хто цікавиться моєю творчістю, не всі, хто цікавиться. Знаєш, що я... 20 секунд закінчення блоку. Да, Юрка Юрченка я вже грав рок-музику, а потім так стало, заспівав пісню про любов, і цей період він був на хвилі і став найпопулярнішим. Ну, але це не означає, що я є так. Юрко, я пам'ятаю, 97-й рік, Тернопіль, станція залізнична, вокзал. Холодно був, дубак, і ми вас відправляли назад до Києва. І ти так підійшов до мене, такий сумний, і сказав, дай сигарету. І я все життя це буду пам'ятати. Ти розумієш? Дав мені сигарету? Не дав. Хороша людина. Ми повернемось буквально за хвилину.